16 година в Одесі. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Мої вітання. На кілька годин далекобійники перекрили київську трасу в районі вагового комплексу неподалік Дачного. Все через багатокілометрові черги на зважування. На місці протесту побували і наші кореспонденти. Приблизно ось так починаються затори на ваговому комплексі на київській трасі біля Дачного. Водій тягне час, поліція не пропускає без зважування інших далекобійників. Поясніть ситуацію, хлопці. Чому не можна тримати? На якому основанні? Товариш. Пойдемо, перекриваємо повністю дорогу. Пойдемо. Де ви тут заходите? Давайте коментарі. Чого ви коментарі не даєте людям? Врешті-решт далекобійники на кілька годин вирішують перекрити рух по київській трасі. Утворюється кількакілометрова черга. А що відбувається? Постоянно на вісах очередь. Три часа тут теряєш, потім на Южному, там під мостом теж теряєш. Постоянно час теряєш. А чому ви втрачаєте час? З чим це пов'язано? Слабий пропуск. Нема пропускного пункту нормально. Да. Нема ваги. Ви про ваги зараз кажете? Чи ще? Да, не про ваги. Нас заганяють на ваги, то дві ваги. Так, а щось є погане в те, що там можуть звичувати? Ні, погано нічого нема. Треба ще одні ваги поставити і все нормально. І все, і просто буде швидший пропускник, спроможність пропускна буде. Ну ви дальнобійники, так я розумію? Так. І ви заблокували дорогу для того, щоб висловити свій протест, чи що? 8 кілометрів черга, розумієте? Не будемо стати до ранку. Два часи нам їхати треба. Три часи, щоб навісати. Так зрозуміло. Виникають конфлікти із іншими водіями та пасажирами. Я нічого не знаю. Там стоять 50 дітей. Заложники. Вже вночі рух трасою відкрито. Проте це лише частина проблеми, кажуть далекобійники. З перевантаженням фур потрібно боротися інакше. Тот, хто грузить, і тот, хто приймає перегруз. Все, завтра перегруза не буде. Якщо порт не прийме, елеватор не прийме, і хазяїн, який буде грузити, не загрузить. Тому що якщо він грузить 100 машин в день, і к нему прийдуть такі штрафи на 100 машин кожен день, він ніколи в житті не загрузить. Олександр Полуєв, Максим Скалозуб, Євгеній Шменцев, Дмитро Бондаренко, Микита Крячко, Сьомий канал. Зранку детективи НАБУ проводять обшуки в офісі телеканалу «Думська ТВ». Журналістів та операторів не допускали до приміщення. Ефірна трансляція була припинена. Більше інформації з місця подій у моєї колеги Мішель Арманд. Сьогодні телеканал «Думська» припинив мовлення. В офісі установи проводять обшук детективи НАБУ. Вилучена вся техніка. О 9:30 ранку співробітники Національного антикорупційного бюро зайшли в офіс телеканалу. На той момент одна із знімальних груп збиралася на виїзд. Ми не мішали проведенню ніяких слідчих дій. Директор указував на те, що раніше ми знімали і в прямому ефірі обшуки НАБУ. І це не було порушенням. Але на що мені сказали, що якщо ти зараз не прекратиш зйомку, ми у тебе заберемо камеру. В результаті, за словами оператора, камеру забрали силою. Силовики вирішили взяти телефон у директора, теж силою почали його толкати, піхати, забрали у нього телефон. І потім те ж саме я побачив, як відбувається з технічним директором, тобто Ігорем Ореховим. У нього теж силою забрали його личний телефон. У перші кілька годин на робочі місця не змогли потрапити ані знімальні групи, ані редактор. Ви не маєте права проводити обшуки без присутності наших адвокатів. Покажіть, будь ласка, мені наших адвокатів. Ефір телеканалу остановлен. У оператора, який зібрався на зйомку в 9 утра, забрали камеру, і він на зйомку не поїхав. Я бачу в цьому препятствие закону журналістської діяльності. Зараз внутрі ми можемо тільки через вікно бачити, там якісь люди ходять, що там відбувається, я не розумію. НАБУ на своїй сторінці у соцмережі Facebook оприлюднило наступне. Метою проведення слідчої дії в приміщенні, яке наразі використовується ТРК «Думська», є пошук документів щодо передачі права власності на нежитлові приміщення за адресою Лідерсовський бульвар, 13. Ці документи, як вважає слідство, можуть знаходитися за адресою Канатна 10 через те, що зазначені ЗМІ та товариство «Крок вперед» мали одних і тих самих бенефіціарних власників. Наголошуємо, слідчі дії жодним чином не пов'язані з діяльністю ЗМІ та журналістів.
Попередня правова кваліфікація – частина 2 статті 364 Карного кодексу України. Наразі є інформація, що співробітників телеканалу допустили до робочих місць, але обшуки у приміщенні тривають. Мішель Армант, Ігор Казанжи, 7 канал. Грального бізнесу під виглядом лотерей не буде, заявив голова уряду Олексій Гончарук. У Кабміні відзвітували, що сьогодні вночі закрили понад 150 подібних незаконних установ. Нібито обійти закон і зареєструвати такий бізнес під виглядом державної лотереї тепер буде неможливо. Принаймні, так стверджує прем'єр. Вони користуються юридичною конструкцією і прикидаються розповсюджувачами лотерей. Да, вам не здалося, це правда. Вони вдають, що вони лотерея. Так от, сьогодні на уряді ми припиняємо дію цієї юридичної конструкції. Вони більше не зможуть морочити голову правоохоронним органам та заманювати українців для того, щоб забрати в них останні копійки. Затвердили бюджет на 20-й рік майже без сперечань. Вирішили звільнити одіозного голову обласної служби з надзвичайних ситуацій Федорчака та збільшити витрати на пожежну безпеку. Такою видалася остання сесія обласної ради у 2019 році. Детальніше про прийняті рішення розкаже Катерина Волянська. Бюджет на 2020 рік депутати прийняли майже без дискусії, що нетипово для останньої сесії року. Обсяг головного фінансового документа області складе понад 5 мільярдів гривень. За планами, приблизно половину суми направлять на сферу освіти. На пожежну безпеку в учбових закладах передбачили майже 34 мільйони гривень. Нагадаю, тільки в Овідіопольському районі через порушення пожежної безпеки мали зачинити 4 школи. На ліквідацію порушень в кожній потрібно 2-3 мільйони гривень. Також серед пріоритетів – програми охорони здоров'я. Мы продолжаем успешные программы по медицине. У нас увеличился бюджет по социальным выплатам. У нас достаточно серьезно увеличился бюджет по дорожному фонду более чем на 50% в этом году. На ці кошти планують ремонтувати дороги місцевого значення. Крім цього, депутати хочуть відновити митний експеримент, аби частина коштів від перевиконання плану на Одеській митниці надходила на облаштування дорожньої інфраструктури. Але від уряду позитивної відповіді поки немає. Більш палкі дискусії викликала доповідь щодо причин і розслідування пожежі в економічному коледжі на Троїцькій. Правоохоронці припускають, що нині студентам не дозволяють казати правду у показах щодо безпеки та заходів щодо пожежних навчань. Евакуація людей з 3-го, 4-го, 5-го та 6-го поверху фактично була неможлива. І, як вже повідомив і керівник ДСНС, шансів спастись у людей фактично не було. В коледжі проходили навчання 605 студентів за контрактною формою навчання. При цьому середня сума виплати за контрактом становила від 10 до 14 тисяч гривень кожним студентам у рік. Тому ствердження про відсутність у закладі коштів на заміну вагонки, на придбання вогнегасників та іншого обладнання фактично є необ'єктивним. А от депутати просять не робити крайнім лише очільників коледжу. Вони з голосу винесли проект звернення до органів центральної влади, аби звільнити очільника регіонального ДСНС Віктора Федорчака. Він намагається спрятатися в декретних відпусках, він намагається зіграти по стану здоров'я, лічиться зараз в лікарнях. По нашій програмі ми виділили 80 мільйонів, а ще город виділив 19 мільйонів. А є ще інформація про те, що вони за городські гроші купили вишку, а ту вишку здають в оренду учасникам, і у них нету. І на пожарі цієї вишки не було. І я знаю, що слідство буде давати цьому оцінку. Кількість загиблих на пожежах за останній рік зросла на 40%. Станом на 20 грудня офіційно зафіксовано понад 7 тисяч пожеж. В них загинула 151 людина. Катерина Волянська, Денис Ларко, 7 канал. Святий Миколай вже приймає гостей у власній резиденції. У хатинці посеред лісу, що на Савранщині, святий слухає про мрії дітей та дорослих. Аби збулось, треба лише потримати його за бороду. Про що просили святого, чула Катерина Банкова. По
Посеред лісу в селі Осички на Савранщині відкрилась резиденція Святого Миколая. Святий Миколай вже готовий здійснювати бажання дітей, про які вони написали у своїх листах. А ті, хто приїхав до нього резиденцію, мають нагоду особисто розказати про свої мрії. Аби отримати подарунок, діти розказують вірші, після діляться своїми мріями. Нам Миколай зізнався, що в основному просять про нематеріальне. В основному це здоров'я для батьків, для себе, для країни, для дітей, миру і спокою нам. В резиденцію до Миколая зібрались десятки дітей. Приїхали із сусідніх міст та сіл. До мене прийшов. Я спросила в нього йо-йо, але він мені приніс лише шоколади різні під подушку, тому що я не почувствувала, як він туди приніс його. Окрім спілкування з Миколаєм, для дітей влаштували ярмарок, майстер-класи та концерт. Та й взагалі резиденція Миколая сприяє розвитку туризму. Цікаво, дуже незвично, дуже по-доброму, по-людськи. Взагалі-то фантастичні відчуття. Це для мене, як для дорослої людини, а для дітей, я думаю, що в них переповнюють їх відчуття. Очільник ОДА оголосив наступний рік в області роком дітей. Додам, Святий Миколай чекає на гостей в Саврані до 14 січня. З п'ятниці по неділю з 16 до 20 і у свята 19-25 грудня, 7-13 та 14 січня. Катерина Банкова, Євген Руденко, 7 канал. Це поки остання інформація. Більше новин вже о 18-й годині. Дочекайтесь. Продовжуйте ефір.